This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, the Ukrainian Evening Tribune, is paid for by the Self-Reliance Association and guests. Вітаємо! Ви слухаєте українське радіомовлення, яке у сьогоденні звучить під орудою Асоціації «Самопоміч». Доброго вечора! Вітаємо всіх радіослухачів і хочемо вам подякувати за те, що ви з нами кожну середу слухаєте, підтримуєте, вболіваєте за українське радіомовлення, яке звучить від 7 до 8 години вечора у середу на хвилях 12.40 АМ. Наш головний спонсор – це єдина українсько-американська фінансова установа «Каса Самопоміч». Ми дякуємо нашому довголітньому спонсору за підтримку. Сьогодні радіопрограму ми розпочинаємо, і я дякую усім моїм колегам, які працювали над програмою. Залишайтеся з нами впродовж години. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш до Yeah.
Доброго вечора. Ви слухаєте програму «Українська вечірня трибуна» і на черзі у нас випуск новин. Сьогодні, звичайно, новини будуть в першу чергу про так звану Курську операцію. Коли ми минулого тижня робили новини, про неї тільки було чути чуть-чуть і так з далеких слухів. А тепер, як вже минув тиждень, ми розуміємо, що дійсно ця операція розпочалася, і вона була дуже довго і методично підготовлювана. Тож, пройшов тиждень з початку цієї добре спланованої операції на території Російської Федерації, яку проводять силами з оперативно-маневрової групи. До складу такої групи входять низка механізованих та десантних бригад, артилерійська бригада, бригада територіальної оборони, нові полки рейнджерів, сили спеціальних операцій, групи радіоелектронної боротьби, безпілотних апаратів та системи протиповітряної оборони. Є деталізація по всіх цих бригадах, якщо аналізувати різні повідомлення, але наразі в цьому нема сенсу. Не в тому, що ця група була створена для швидкого прориву ворожої оборони та для відкриття нової ділянки фронту з ворогом. Місце, темп просування, чітка розпланована взаємодія підрозділів викликали ефект шоку у ворога і, здається, також у наших західних партнерів. Крім того, забезпечила зростання бойового духу в Збройних силах України і в загальному у суспільстві. Також вчора, 12 серпня, офіційно Київ уже визнав, що операція в Курській області проводиться силами оборони України. Головнокомандувач Олександр Сирський сказав про те, що наші війська в ході наступальних дій на теренах Курської області вже взяли під контроль територію площею у 1000 квадратних кілометрів. Це визначено по точках, де діяли наші підрозділи в різних населених пунктах на Курщині. Також 13 серпня вже пролунали заяви від Міністерства закордонних справ України. Речником МЗС було сказано про те, що ми не зацікавлені у тому, щоб забрати Курську область, нам чуже не потрібно, але Курська операція не дозволяє противнику перекидати резерви на інші напрямки і ускладнює ворожу військову логістику. Ну і це є правильний висновок. Якщо ми спробуємо описати те, що відбувається в Курській області, то зараз Збройні сили України продовжують маневрові операції, маючи перевагу. Росія намагається відповідати, перекидає свої резерви, але це не вплинуло на стабілізацію на лінії фронту. Наразі, як такої лінії фронту взагалі ще немає, бо мобільні бронові групи Збройних сил прориваються в тил російським підрозділам, а наші диверсійно-розвідувальні групи охоплюють всі ділянки. Насамперед йдеться про дороги від Рильська до Курська, навіть до дороги Курськ-Білгород, що на сході. Якщо подивитися на мапу і спробувати зінтегрувати фото і відео повідомлення, то можна говорити про те, що є зараз такі основні 4 напрямки, де діють Збройні сили України на півночі. 2 напрямки є вглиб плацдарму, в напрямках на Львів і Курськ. А ще 2 напрямки діють для флангового розширення, аби убезпечити наш плацдарм із заходу та сходу. Мова йде про Рильськ і Суджу. Коли ми проговоримо про лівий фланг, то наші сили оперативно-маневрової групи зараз діють в напрямку Рильська. Населений пункт Корнево за 25 кілометрів від Рильська. Там ворог закріпився, однак наразі немає точної інформації. Вчора та позавчора були спроби наших підрозділів обійти Коренево, аби наблизитися до Рильська. А правий фланг, те, що відбувається поближу ЗУ Суджі, паралельно з повним контролем цього міста наші розвідгрупи діяли на схід. У населеному пункті Гир'ї за 12 кілометрів від кордону наша розвідгрупа з БТР-4 діяла. Було також відео про те, як деякі БТР-4 українські вражаються, на жаль, ворожими ланцетами. Ну, але це, звичайно, війна і втрати завжди в техніці будуть. Також треба зазначити, що напрямок на схід, навіть з виходом в Білгородську область, це фактично убезпечення нашого угруповання на правому фланзі. Тож, 2 основні напрямки просування – це Львів і Курськ. У напрямку на Львів у нас є просування, до цього населеного пункту залишається десь 17 кілометрів. Напрямок до Курська зараз десь на півдорозі, а саме це є село Мартинівка, де відбуваються бойові дії. Розуміємо, що вся динаміка досить швидка і дозволяє зробити висновок, що Україна домоглася тактичних і оперативних успіхів на певному етапі. Ворог намагається, користуючись резервами, це відіграти, але думаємо, що це не буде просто противнику, тому що одночасно йде закріплення наших підрозділів на певних лініях.
І коли говоримо про те, які стратегічні виклики цієї операції, то тут Україна фактично вже здобула цю перемогу. Ми маємо інформаційний ефект та ефект впливу на наших партнерів, які розуміють, що якщо нас регулярно забезпечувати достатньою кількістю зброї, то українське військове керівництво спроможне проводити нестандартні симетричні операції, які ставлять нашого противника у шоковий стан. А зараз цей стан все ще у них триває. Тож питання у тому, як ми цим скористаємося, як знайдемо баланс з діями на інших напрямках, зокрема на Покровську і Торецьку, де ворог намагається протиснути оборону України на Східному фронті, але наявність сил і засобів дозволяє нам проводити і наступальні операції, знаходити рішення, які забезпечують оперативні тактичні переваги. А на жаль, також є новини, цього разу сумні новини зі Східного фронту. У вівторок, 13 серпня, російські терористи захопили Лисичне, Іванівку та Свиридонівку Донецької області. Також про це вже пише портал Deep State. Водночасно українські війська зуміли відкинути ворога біля населеного пункту Стельмахівка. Одним словом, ситуація дуже важка, бої йдуть по всьому фронту, і літо видалось, направду, жарким. І кілька слів про мобілізацію. Ми, звичайно, розуміємо, що в цю операцію під Курськом Україна кинула свої військові резерви, але наразі влада не планує знижувати мобілізаційний вік, хоча про це часто нагадують вже і західні партнери, і, власне, українська опозиція. Про це, про небажання знижувати мобілізаційний вік, заявив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський. Цитую, є консолідована позиція усіх владних інститутів в Україні, що знижувати вік, з якого громадяни можуть бути мобілізовані, на сьогодні ніхто не збирається, і це питання навіть не стоїть на порядку денному. Отож, нагадаю, що зараз мобілізаційний вік в Україні з 25 років, а вік під питанням – це люди від 18 до 25 або від 20 до 25 років. І трошки економічних новин. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з економічної безпеки пропонує посилити контроль за переказами між картками фізичних осіб для боротьби з використанням так званої схеми дропів. Про це заявив заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ярослав Железняк. За словами депутата, особливо активно схема використання підставних карток, тобто так званих дропів, це є термін з англійської, для нелегальних операцій і різного роду шахрайств, почала використовуватися після того, як у 2023 році вдалося закрити схему міскодінгу – це підміни призначення платежу при здійсненні банківських переказів. Він навів дані Національного банку про те, що через одну підставну картку, так званий дроп, на рік проходить близько 2-2,5 мільйонів гривень. Тобто навіть по 80 тисяч дропів, які виявив Нацбанк України, це вже близько 200 мільярдів гривень, котрі проходять через ці дропи в рік за дуже консервативними оцінками. І це тільки дані по двох великих банках, написав Железняк, уточнився, що втрати держбюджету від такої схеми оцінюються у понад 50 мільярдів гривень. На його думку, часто люди несвідомо стають учасниками такого злочину, але є такі, які ходять від банку до банку, щоб відкривати собі якісь персональні рахунки, які потім продають злочинцям, шахраям. І така одна персональна картка живе пару місяців до блокування, але зазвичай встигають відкрити вони за той час ще купу інших карток. Також дуже часто такі шахраї ховаються під начебто волонтерів. Одночасно владні представники говорять, що представники Нацбанку провели кілька зустрічей вже з волонтерами, де показали, як дизайн запланованого рішення дасть можливість банкам врахувати потреби волонтерів, щоб вони далі могли здійснювати свою діяльність, збирати гроші на армію, ну і ніби трошки градус напруження після цього знизився. Нагадаю, що наприкінці травня Національний банк уже анонсував обмеження карткових переказів і введення лімітів переказу коштів з картки на картку фізичних осіб. Це так звані операції person to person. І планується, що ліміти на вихідні P2P перекази можуть скласти 100 тисяч гривень та 30 операцій на місяць для одного рахунку.
І ще інформація про те, що спеціалізована антикорупційна прокуратура САП завершила досудове розслідування у справі стосовно народного депутата України, якого підозрюють в організації розкладання природного газу на більш ніж 2 мільярди гривень і легалізації незаконно утриманого прибутку. Спеціалізована антикорупційна прокуратура не назвала прізвище підозрюваного, але всі обставини справи вказують на Ярослава Дубневича. За даними слідства, цей депутат протягом 2013-2017 років організував заволодіння природним газом під контрольними йому службовцями Новояворівської і Новороздільської теплової електростанцій, залучивши до здійснення злочину ще 5 осіб. В рамках цієї справи, у якій Дубневичу повідомили про підозру в організації закупівлі запчастин для Укрзалізниці за завищеними цінами, з'ясувалося, що Дубневич втік за кордон. І це сталося вже під час вторгнення, 8 жовтня 2023 року. І він перетнув кордон Румунії з Угорщиною, а подальше його місце знаходження невідоме. Водночас невідомо, як він перетнув український кордон, адже даних про це в системі української митниці немає. От так Вищий антикорупційний суд ВАКС стягнув в дохід держави 56 мільйонів гривень, внесених у якості застави у цій справі Дубневича. Таким був випуск новин України на програмі «Українська вечірня трибуна». Увага! Усім жителям Вілінгу та навколишніх районів! З радістю повідомляємо, що нове відділення кредитівки «Самопоміч» тепер відкрите. Приходьте до нас за адресою 50W Randy Road, Вілінг, Іллінойс, 690. Незалежно від того, чи шукаєте ви індивідуальні банківські рішення, експертну фінансову консультацію чи доброзичливе обличчя, яке допоможе вам з фінансовими транзакціями рідною мовою, команда відданих своїй справі професіоналів готова допомогти вам. Нове відділення відкрите з понеділка по суботу. Переглянути години роботи можна на сайті selfreliance.com або зателефонуйте нам за номером 888-222-8571. 888-222-8571. Кредитівка «Самопоміч» – ваш надійний фінансовий партнер. І ми продовжуємо випуск новин на програмі «Українська вечірня трибуна». Зараз поговоримо про новини Сполучених Штатів і світу. Цими днями бізнесмен Ілон Маск провів інтерв'ю з кандидатом у президенти Дональдом Трампом. І видно, що він не цурається політичних амбіцій, власне, сам також. Однією з політичних тем, котрі вони обговорювали, була ідея Маска створити комісію з ефективності уряду, яка б гарантувала, що гроші платників податків витрачаються правильно. Також Маск заявив, що буде радий допомогти в такій комісії, а Трамп підтримав пропозицію. Зокрема, політик відзначив готовність Маска звільняти працівників, які вимагають кращих умов, назвавши його найкращим різуном. Також знаємо, що Маск та Трамп говорили майже 2 години, порушивши теми замаху на життя кандидата в президенти Трампа, міграцію та ситуацію на кордонах. Також вони не оминули і тему війни в Україні та відносин з Росією. Причому Трамп кілька разів казав, що до того він досить добре ладнав з Путіним і багато разів застерігав його від повномасштабного вторгнення в Україну. Також цими днями президент Джо Байден розказав, чому він вирішив вийти з президентських перегонів у 2024 році. І він каже, що це з цієї причини, саме з котрої він хотів стати президентом 4 роки тому, це зберегти демократію та перемогти Дональда Трампа. Про це він заявив в інтерв'ю програмі CBS Sunday Morning. І, за його словами, вони з Трампом перед тим йшли нога в ногу. Однак опитування CBS News за 18 липня, це останній вечір Національного з'їзду Республіканської партії, продемонструвало, що Трамп піднявся на 5 пунктів у цьому національному масштабі. Він набрав 52%, а Байден – 47%. Багато моїх колег-демократів у палаті представників і сенаті думали, що я заподію їм шкоду під час перегонів. От що сталося, наголосив Байден.
рішення про вихід з перегонів він ухвалив у вузькому колі людей разом із своєю дружиною Джил Байден, коли одужував від COVID-19. Також Джо Байден вперше висловився щодо ситуації на Курщині, про ситуацію щодо українського наступу на територію Російської Федерації під час спілкування з журналістами в Новому Орлеані. Цитую, це створює справжню дилему для Путіна. Ми у прямому постійному контакті з українцями. Це все, що я збираюся сказати про це поки що, заявив президент США. Також 13 серпня координатор із стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі заявив, що якщо очільника Кремля Володимира Путіна турбують події у Курській області, він може просто припинити війну. Який чудовий політичний тролінг. Але крім ситуації в Україні, в Європі є також дуже напружена ситуація на Близькому Сході. Я зараз говорю про конфлікт Ізраїлю і Ірану. І 13 серпня Державний департамент США схвалив продаж зброї Ізраїлю на суму в 20 мільярдів доларів, серед якої також десятки винищувачів і новітні ракети класу повітря-повітря. Також ця угода включає понад 50 винищувачів F-15, сучасні ракети повітря-повітря середньої дальності Амрам, 120-мм танкові боєприпаси, осколково-фугасні міномети і тактичні транспортні засоби. Крім нового озброєння, США також планують модернізувати парк із двох десятків існуючих F-15 Ізраїлю, забезпечивши їх новими двигунами, радарами та іншим сучасним обладнанням. Це рішення було прийнято на тлі загострення ситуації на Близькому Сході і покликане допомогти Ізраїлю у зміцненні своєї оборони в довгостроковій перспективі. Про продаж було повідомлено Конгрес США, однак очікується, що зброя не потрапить до Ізраїлю найближчим часом, оскільки це контракти, на виконання яких підуть роки. Сполучені Штати віддані безпеці Ізраїлю і для національних інтересів США життєво важливо допомагати Ізраїлю і розвивати і підтримувати сильну і готовану обороноздатність. Пропонований продаж відповідатиме цим цілям, йдеться у повідомленні Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. І що в загальному відомо про ескалацію конфлікту на Близькому Сході, отож, нагадаю, що 30 липня армія оборони Ізраїлю вдарила по ліванській столиці Бейруту та ліквідувала найвищого військового командувача Хезболи, який був відповідальний за ракетний удар по Маджал-Шамсу. Уранці середи 31 липня стало відомо про також загибель в іранській столиці Тегерані очільника політбюро палестинського руху Хамас Ісмаїла Ганії. Зазначається, що Ісмаїл Ганія перебував у Тегерані для участі у церемонії інавгурації обраного президента Ірану Масуда Пезешкіана. Того ж дня в Ірані пригрусили проведенням спецоперацію у відповідь на вбивство очільника керівника палестинського руху Хамас Ісмаїла Ганії. Згодом також Financial Times повідомляло, що високопоставлені посадовці США та Європейського його Союзу проводять термінові переговори через ліквідацію Ізраїлем цих лідерів терористичних рухів Хезболи та Хамасу, щоб запобігти загрозі повномасштабної регіональної війни. Також Axios, посилання трьох американських чиновників, повідомляло, що адміністрація Байдена переконана, що Іран збирається атакувати Ізраїль у відповідь на вбивство політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ганії та готується протидіяти цьому. Посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук порадив українцям наразі утриматися від поїзду до Ізраїлю через складнощі з перельотами. А армія оборони Ізраїлю 10 серпня заявила, що завдала удару по командному пункту Хамас, який бойовики розмістили в школі Гази. Через це могли закинути близько 100 людей. А міністр оборони США Ллойд Остін 11 серпня наказав скерувати на Близький Схід атомний підводний човен USS Georgia та прискорити перекидання авіаносця Абрам Лінкольн. А 13 серпня координатор із стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі припустив, що Іран може здійснити атаку на Ізраїль найближчими днями. Тож бачимо, що ситуація взагалі по цьому світлу дуже напружена. Щодо наших близьких сусідів, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що дії Збройних сил України на Курщині мають оборонний характер, спростувавши закиди про те, що Україна використовує західну зброю на території Росії.
Про це інформує польське радіо. Цитую, дії України є оборонними, наголосив Туск, додавши, що те, що роблять російські війська і російська авіація з території України, носить ознаки геноциду і нелюдських злочинів. Тому Україна має повне право завадити Росії реалізувати її агресивні наміри. І ще трошки про зв'язки Росії і Ірану. Як свідчать їхні постійні партнерські оборонні відносини, Москва і Тегеран вважають, що війни проти Ізраїлю і України нерозривно пов'язані між собою. І Захід був би нерозумним, якби розділяв їх. Про це пише політичний аналітик Деніел Кочуїс у матеріалах на шпальтах газети «Політіко». Він нагадує, що минулого тижня, коли Сергій Шойгу перебував у Тегерані, з'явилися повідомлення про те, що Росія передала Ірану балістичні ракети малої дальності «Іскандер» і системи радіоелектронної боротьби «Мурманськ-БН». Якщо це підтвердиться, зауважує експерт, то передача підкреслить, що на що готовий піти президент Росії Путін, щоб виграти війну проти України. Зокрема, вперше розгорнута у 2014 році «Мурманськ-БМ» є сучасною системою, яка точно стане модернізацією для Ірану. Ці поставки разом з можливістю того, що Іран має або незабаром отримає російські винищувачі Су-35, чітко підкреслюють високу ціну передових технологій, які Тегеран отримає від Москви в обмін на допомогу Україні. І в міру того, як Іран просувається вгору по тому, що він може придбати у Росії, загроза інтересам США та їхнім союзникам на Близькому Сході зростає. Звичайно, до лютого 2022 року Іран і Росія вже мали міцні оборонні відносини, однак, пояснює аналітик, вони полягали насамперед у тому, що Тегеран просто купував російську зброю. Відтоді нові події змінили цю парадигму, тепер не лише послабивши здатність Москви отримувати всякі високі технології від Ірану, але в деяких випадках навіть поставивши Росію в незвичне становище, коли вона змушена шукати власне іранські технології для себе. Побачивши успішне застосування Україною турецьких безпілотників «Байрактар» на початку вторгнення, на ранніх етапах війни Москва звернулася до Ірану, щоб заповнити прогалину в тому, що швидко ставало центральним компонентом війни у безпілотниках. А іранські безпілотники, ті так звані «шахеди», можна виробляти дешево і масово. І навіть у разі успішного перехоплення вони вимагають завищених витрат, оскільки їх збирають дорогими ракетами і дорогими системами протиповітряної оборони, котрі займають довгий час на їх виробництво. Таким був випуск новин на програмі «Українська вечірня трибуна», і випуск для вас підготував Юрій Сорока.
Слава Україні! З вами програма «Українська вечірня трибуна». До вашої уваги випуск спортивних новин. Минулий тиждень пройшов під прапором олімпійських новин. Літня олімпіада тривала в Парижі від 26 липня до 11 серпня. У неділю 11 серпня відбулася церемонія закриття Олімпійських ігор 24-го року. Урочистий захід відбувався на стадіоні Stade de France у передмісті Парижа Сен-Дені. Делегація збірної України також взяла участь у церемонії закриття Олімпіади 24-го року. Прапор України несли борець Паравіз Насібов і веслувальниця Людмила Лузан, які на іграх у Парижі здобули срібні медалі. Україну на 33-й літній олімпіаді представляли 140 атлетів, які виступали у 23 видах спорту. Україна була представлена найменшою кількістю спортсменів у своїй історії на Олімпійських іграх. На змаганнях у столиці Франції було розіграно 329 комплектів медалей у 32 видах спорту. Участь у них брали 10500 атлетів із 206 країн світу. Перемогу у медальному заліку здобула команда Сполучених Штатів Америки, яка завоювала 126 медалей – 40 золотих, 44 срібні та 42 бронзові. Україна завершила виступ на Олімпіаді 2024 року із 12 нагородами – 3 золотими, 5 срібними та 4 бронзовими. Із таким результатом Україна посіла 22 місце у загальному медальному заліку та 17 місце за кількістю виграних нагород. 3 золоті нагороди – це найкращий результат України за 12 років на рівні Олімпійських ігор. У 2020-му ми були на 44-й позиції, а у 2016-му – на 31-й. Місця в медальному заліку Олімпіади визначаються за кількістю виграних золотих медалей. За умови рівності за нагородами найвищого гатунку береться до уваги, хто здобув більше срібних, а потім бронзових нагород. Хочу нагадати перелік медалей української збірної. Золото здобули: фехтування на шаблях, командна першість, Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук і Юлія Бакастова. Легка атлетика, стрибки у висоту, Ярослава Магучих. Також вона встановила новий світовий рекорд. Бокс, вагова категорія до 80 кілограмів. Золото отримав полтавський танк Олександр Хажняк. Срібло здобули: Сергій Куліш, кульова стрільба, стрільба із гвинтівки з трьох положень на дистанції 50 метрів. Ілля Ковтун, спортивна гімнастика, паралельні бруси. Парвіз Насібов, греко-римська боротьба, вагова категорія до 67 кілограмів. Людмила Лузан та Анастасія Рибачок, веслування, каное двійка на 500 метрів. Ірина Коляденко, вільна боротьба, вагова категорія до 62 кілограмів. Бронзу виграли: Ольга Харлан, фехтування на шаблях, особиста першість. Ірина Геращенко, легка атлетика, стрибки у висоту. Михайло Кохан, легка атлетика, метання молота. Жан Белінюк, греко-римська боротьба, вагова категорія до 87 кілограмів. І до неолімпійських новин. Українська фристайлістка здобула бронзову нагороду на міжнародному турнірі в Австрії. У змаганнях FIS з лижної акробатики взяли участь 5 українських спортсменок, і всі вони вийшли до фіналу. Оксана Яцюк отримала 3 місце на п'єдесталі. Представники вікової групи до 18 років завершили чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств MMA серед дітей, юнаків та юніорів. У цій віковій групі українці стали другими у медальному заліку. Золотими чемпіонами серед українців стали Артем Савранський та Любов Карауш. Срібні призери – Нікіта Муратов і Даріна Садіч. Бронза – у Володимира Шервеня. З вами була Українська вечірня трибуна та її ведуча Катерина Ткаченко. Шановні радіослухачі, переїзд до нової країни – великий крок. Хочете отримати іпотеку, але американська банківська система і обмежена кредитна історія вас лякають? В кредитівці «Самопоміч» знають, як вам допомогти. Отримайте свою власну іпотеку завдяки унікальній програмі, спеціально створеній для вас. Запишіться на консультацію зі спеціалістами вже сьогодні. Дзвоніть за номером 888-222-8571. 888-222-8571 або ж на сайті selfreliance.com.
кредитівка «Самопоміч» – ваш фінансовий партнер, на якого можна покластися. Кредитівка «Самопоміч» є Equal Housing Lender. Доброго вечора, дорогі слухачі! З вами радіо «Українська вечірня трибуна» на часі новини з України, і з вами я, Ольга Ликова. Олімпійські ігри 2024 року. Підсумковий медальний залік. Від 26 липня до 11 серпня в Парижі відбувалися літні Олімпійські ігри 2024 року. Україна завершила виступ на Олімпіаді з 12 нагородами – 3 золотими, 5 срібними та 4 бронзовими. З таким результатом Україна посіла 22 місце в загальному медальному заліку та 17 місце за кількістю виграних нагород. Україна була представлена найменшою кількістю спортсменів у своїй історії на Олімпійських іграх. Максим Приходько. Українські дослідники випустили енциклопедію про Антарктику. Вчені Національного антарктичного наукового центру написали першу україномовну енциклопедію
під назвою «Антарктика. 16 разів для тих, хто хоче знати більше». Книга розміщена у відкритому доступі на сайті наукового центру. «Укрзалізниця» спільно з ЮНІСЕФ запустила перший дитячий вагон. 8 серпня «Укрзалізниця» відправила в перший рейс дитячий вагон, який курсує в складі поїзда під номером 1516 «Харків-Ясіня». Цей купейний вагон адаптований для комфортної та безпечної подорожі родин з дітьми будь-якого віку, але найбільш цікавим він буде для дітей до 8 років. Під час посадки маленькі пасажири дитячого вагону отримуватимуть спеціальні браслети із зазначенням купе та контактного номеру телефону батьків. В коридорі вагону є інтерактивні плакати, бізіборди з рухомими елементами та дитячі поручні з м'якою обивкою для безпечного пересування. Йдеться у повідомленні прес-служби «Укрзалізниці» у Фейсбуці. Для лікарень в Україні доставили вже понад 6 тисяч сонячних панелей. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону сказала заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Окремо через фонд підтримки енергетики ми реалізуємо для лікарень по всій Україні донорську програму. У нас вже доставлено понад 6 тисяч сонячних панелей. Зараз закуповуємо додаткове обладнання, сказала Гринчук. Телепрем'єра фільму «Довбиш» від українського кінорежисера Олеся Саніна відбудеться у День Незалежності України. 24 серпня о 8 вечора на телеканалі ICTV2 до Дня Незалежності відбудеться телепрем'єра пригодницько-історичного блокбастера під назвою «Довбуш» від режисера Олеся Саніна. Фільм символізує незламність духу, боротьбу за свободу та землю, прагнення до справедливості, єднання і підтримку однодумців. Про це проінформувало Державне агентство України з питань кіно. Дякую, любі слухачі. З вами були культурні новини з України, спеціально для радіо «Українська вечірня трибуна». Добрий вечір, дорогі радіослухачі. Говорить до вас Оленка Гірна. Прийшов час на наш календар подій. Перемога України, перемога демократії. Під таким девізом проходитиме відзначення 33-ї річниці незалежності України в Чикаго. Український конгресовий комітет Америки, відділ Іллінойс, закликає вас прийти на площу перед культурним осередком при 2247 West Chicago Avenue в Чикаго в суботу, 24 серпня о 4-й годині пополудні. Після урочистого відкриття ми утворимо живий ланцюг єдності, а о 7-й годині вечора в осередку відбудеться благодійний концерт української музики з фондом Help Heroes of Ukraine. Школа Smart Minds запрошує на благодійний захід до Дня Незалежності України, що відбудеться в Українському культурному осередку при 2249 West Chicago Avenue в Чикаго у п'ятницю 23 серпня о 5 годині вечора. На вас чекає ярмарок, смачна їжа, розіграші та цікава дитяча програма. В Українському національному музеї в Чикаго експонується виставка робіт литовського фотографа Антанаса Суткуса під назвою «Не всі з них». Виставку організували Генеральні консульства України та Литви в Чикаго. Адреса музею – 2249 West Superior Street. Вхід до музею коштує $10. Виставка чорно-білих картин художника Василя Савченка та поезії Олександра Найде під назвою «The Ground of Things» – «Основа речей» триває в Українському інституті модерного мистецтва при 2320 West Chicago Avenue в Чикаго. Вхід до інституту коштує $5. Щорічний фестиваль «Юкітоберфест» відбудеться на парафії Святого Йосифа Обручника в суботу 17 серпня від години 2 пополудні до 10 вечора та в неділю 18 серпня від 12 години пополудні до 10 години вечора. Школа українознавства при парафії Святого Андрія Первозваного Православної Церкви України в місті Блумінгдейл
при 300 East Army Trail Road оголошує прийом учнів віком від 4 років на 2024-2025 навчальний рік. Школа працює в суботи від 9 години ранку до 1 години пополудні. Початок навчання – 7 вересня. Телефон для довідок – 312-721-8053. Revived Soldiers of Ukraine – відроджені солдати України – запрошують на концерт гурту «Антитіла» 14 вересня в Christian Heritage Academy за адресою 315 Waukegan Road у Northfield, Іллінойс. Початок о 7 годині вечора, двері відчинені о 6 годині. Квитки можна замовити на Eventbrite. Спільнота Help Heroes of Ukraine – «Допоможи героям України» проводить збір на дрони БПЛА для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За внесок у сумі $50 отримаєте лотерейний квиток на виграш автомобіля Mitsubishi Outlander Sport від компанії Off-Lease Cars. Придбати лотерейний квиток ви можете за посиланням, яке є на нашому сайті, або в кожному відділенні нашого банку. Розіграш відбудеться на Йоктоберфест в неділю 18 серпня. Гармонія через мистецтво. При підтримці Асоціації «Самопоміч» безкоштовні заняття з арт-терапії проводить у понеділки о годині 5:45 вечора Катерина Ткаченко, дипломована художниця та арт-терапевт. Заняття триває 40 хвилин і воно не є клінічним. Адреса Асоціації – 2456 West Chicago Avenue. Зареєструйтеся та отримайте докладну інформацію під електронною адресою ka23tka@gmail.com. Асоціація «Самопоміч» надає безкоштовні заняття з англійської мови в онлайн-форматі. Для реєстрації пишіть електронного листа до olga.t@welcomeukraine.us. Також надаються безкоштовні заняття в очному форматі в Чикаго, Palatine та Bloomingdale. Реєстрація на місцях. Асоціація «Самопоміч», що постійно допомагає українцям, працює за адресою 2456 West Chicago Avenue в Чикаго. Тут вам допоможуть заповнити такі документи, як допомога на харчування, медичне страхування, фінансова допомога, отримання дозволу на працю, номер соціального страхування, статус тимчасового захисту. Тут отримаєте консультацію від імміграційного адвоката, допомогу для літніх людей та допомогу в пошуку праці. Тут також працюють курси англійської мови. Число телефону Асоціації «Самопоміч» – 773-692-1010. А число для пошуку праці є 773-543-5517. Всі послуги надаються безкоштовно. Це були наші громадські повідомлення. Говорила до вас Оленка Гірна. Дякую, що нас слухаєте. Почуємося і побачимося. На все вам добре. На добраніч.
ваша фінансова вигода – пріоритет кредитівки «Самопоміч». Ми переконані, що обслуговування рахунку не повинно бути обтяжливим. Тому ми не знімаємо жодних місячних платежів за обслуговування рахунку, комісії за овердрафт, комісії за недостатню кількість коштів на рахунку, вхідні свіфт-перекази чи за зупинення платежів онлайн. Також отримайте перші три money orders і cashier checks на місяць без додаткових комісій. Уявіть, скільки ви можете заощадити з кредитівкою «Самопоміч» порівняно з іншими фінансовими установами. За додатковою інформацією дзвоніть за номером 1-888-222-8571 або відвідайте веб-сайт selfreliance.com. Кредитівка «Самопоміч» Federally insured by NCUA. Дорогі радіослухачі, ось і підійшов до завершення сьогоднішній випуск нашого радіомовлення. Я дякую моїм колегам, які працювали над програмою. Прощаючись з вами, бажаємо усім вам міцного здоров'я та радості. А в нашій Україні нехай запанує Богом подарований мир на добраніч. Слава Україні! Героям слава! Кілька днів зосталось до зими, вже давно на скронях сивина. Я тебе зігріти не зумів, і тепер ти одна. За метіль у горах випав сніг, джерело з-під криги знову б'є. Я тебе для щастя не зберіг. Іду кнись, де ти є, де ти є, де ти є. Минуло стільки літ, невже пройшов життя? Ще душа болить, і знов сніги летять. Така глибока ніч, не прозирнути дна. Кохана, відгукни. Для мене ти одна. Біля снів, які не відбулись, біля ран, яким небо і час, біля мрій, я крила опалив. Ти вогнем, що не згас, що не згас, що не згас. Глибока ніч, не прозирнути на. Минуло стільки літ, невже пройшло життя?
душа болить. І знов сніги летять. The Ukrainian Evening Tribune was paid for by the Self-Reliance Association and guests. This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC, Chicago.